Авторів кращих малюнків, відео та плакатів відзначили подарунками. Це був конкурс для дітей, присвячений Дням енергії, які проходили у Коростені протягом червня і початку липня. В цей період особлива увага приділялась темам раціонального споживання ресурсів. Щира подяка вам, подяка дорослим, подяка організаторам, батькам, які підтримали наших дітей. І ви гарно все це оформили, зробили, ну не знаючи як. Ну зараз ми то ми бачимо так візуально, як воно зроблено. І ви вкладаєте душу, свідомість в те, щоб його популяризувати. Тому вам всім успіху, батькам підтримувати дітей. Всім нам бути енергобережливими, тоді наше життя буде багатше, краще і цікавіше. Конкурс дитячих робіт називався «Коростень енергоефективний». Організатори Днів енергії в рамках проведення тематичних заходів охопили різні категорії населення. Для дорослих були проведені радіоефіри, інтерв'ю, вікторини. Для дітей – творчі конкурси, руханки та розваги.